Так, доброго дня. Дуже вдячна за запрошення в такому важливому заході, який, ну, для мене це дуже така фахова дискусія. Я залюбки вже попередніх спікерів послухала і так розумію, що люди, які долучилися до процесу врегулювання війни на Донбасі, це високоосвічені спеціалісти, які намагаються охопити велике коло питань. Ось пан Пекло вже піднімав питання воєнних злочинів, що теж є актуальним для життя повоєнних Балкан. Я думаю, що цей аспект ось саме балканських воєнних злочинів буде досліджуватися і підніматися в Україні дещо пізніше, коли почнуться суди над конкретними злочинцями. Зараз більш актуальним залишається питання завершення війни на Донбасі, і тому вже декілька років намагаються вивчати досвід хорватської реінтеграції, проводячи значні паралелі між вдалою миротворчою місією ООН в Хорватії та як можливий варіант застосування подібної моделі для українського сходу. З самого початку хочу сказати, що багато і мною написано, моїми колегами на тему схожості хорватського і українського конфліктів. Різниця велика, тому що в Хорватії відбувалася міжетнічна війна, а в Україні немає поняття міжетнічної війни. Це агресія сусідньої держави на територію незалежної України. Відповідно, те, як у медіа подавалося наша війна як громадянська, вона абсолютно не відповідає дійсності. А тепер з приводу самої теми доповіді, я спробую дещо дуже коротко про хорватський сценарій і боснійський мир. Що мається на увазі під хорватською реінтеграцією? Якщо почитати українські медіа, особливо останні півроку, то там можна побачити, що хорватську модель мирного повернення окупованих територій беруть за основу деокупації українських територій на Донбасі. Чомусь показують тільки одну сторону цього процесу деокупації та реінтеграції, яка відбувалася в Хорватії з 95 по 98 рік. Приклад вдалої реінтеграції в Хорватії став можливий тільки після проведення двох фаз воєнної операції, операції «Шторм» та операція «Буря». Саме ці операції призвели до ліквідації сепаратистського утворення
Республіка Сербська Країна, яка була створена сербами в Хорватії в 91-му році, після того, як Хорватія оголосила про власну незалежність. Оскільки країна була не цілісним утворенням, а серби контролювали різні анклави в незалежній Хорватії, то саме то от вдалі операції травня і серпня 95-го року вони заклали основу для подальшої успішної реінтеграції. Тому що була ліквідована якби сама країна, і міжнародна спільнота почала тиснути на Слободана Мілошевича, щоб він перестав підтримувати керівників хорватських сербів. Готувався воєнний сценарій для звільнення так званого Хорватського Подунав'я. Це територія Східної Славонії, Західної Барані та Срему. Тобто території, які знаходяться біля річки Дунай. Вдалося після ряду переговорів домовитися, що ці території будуть повернені до складу Хорватії мирним шляхом без застосування воєнної сили. Це, ще раз підкреслю, що це стало можливим тільки після ліквідації оцього сепаратистського об'єднання хорватських сербів. Тому що якби країна продовжувала існувати, то мирна реінтеграція та деокупація були б під великим питанням. Сам перший президент Хорватії Франьо Туджман виступав проти введення миротворців на територію Хорватії. Утім, ООН його переконали, що необхідно запровадити тимчасову адміністрацію для Подунав'я, щоб створити умови для поступової інтеграції оцих територій до складу Хорватії. Миротворці, які були введені до Подунав'я, мали досить обмежений функціонал. От якраз вони допомагали створювати правову систему, реформувати поліцію, реформувати судові органи влади. Вони допомагали слідкувати за процесом демілітаризації, роззброєнням і амністією, а також проведенням виборів. Оці всі чинники якраз і передбачали процес мирної деокупації та реінтеграції. Але це якби зовнішня форма реінтеграції, оскільки регіон і надалі залишається економічно і політично депресивним у складі Хорватія. Тобто туди вкладаються гроші і урядові, і міжнародних інвесторів та фондів, але Подунав'я і надалі залишається одним з найбільш слабких та економічно нерозвинутих регіонів Хорватії. Там дуже величезний рівень безробітності. Люди намагаються продати там свою нерухомість і переїхати жити або в іншу частину Хорватії, або взагалі виїхати за межі держави. Тобто до чого це такий короткий історичний екскурс? Якщо застосовувати хорватську модель,
реінтеграції, то потрібно, щоб вона для реінтеграції, деокупації, потрібно створювати умови. Звичайними мирними переговорами в Мінську домовитися про деокупацію неможливо. Потрібно проводити серію воєнних акцій, які допоможуть усунути загрозу з боку Росії, а вже потім говорити про процес деокупації та включення оцих окупованих росіянами територій до складу України. В Хорватії, на відміну від України, не було взагалі мови надавати особливий статус територіям, які були колись окуповані сербами. На переговорах, які велися між Хорватією, Сербією та представниками міжнародної спільноти, Сербія виступала не як посередник, а як сторона, а окупант. Оце ще один фактор, який показує, що ситуації в Хорватії і в Україні досить відрізняються. Тому що Росія на переговорному процесі представлена не як учасник конфлікту, а як посередник. У якості учасників війни Росія підтримує незаконні державні утворення ЛНР та ДНР. Відповідно, реінтеграція, про яку намагаються говорити політики, дипломати та експерти, вона наразі можлива тільки за умови воєнного повернення територій, а вже потім застосування другої частини хорватського досвіду. З приводу Боснії. От якраз боснійський сценарій найбільш вигідний саме Росії. І цей сценарій, на мою думку, містер Путін намагається просувати у Мінську з 2014 року. Росія, до речі, була присутня на переговорах в Дейтоні в 95-му році та в Парижі під час підписання Дейтонської мирної угоди. Дейтонська угода припинила чотирирічну війну на території Боснії і Герцеговини. Це на той момент це був єдиний вихід з кровопролиття, в якому Боснія, по суті, тонула. Але боснійське керівництво цим мирним договором перекреслило все, про що вони говорили на початку війни, і призвела до легалізації сепаратистів, які в 92-му році проголосили на території Боснії утворення Республіки Сербської. Тобто саме за підтримки Росії оці сербські сепаратисти Боснії були присутні на усіх мирних переговорах і ці представники отримали міжнародне визнання як складова частина Федерації Боснії і Герцеговини. Дейтон дуже вигідний в якості моделі вирішення війни на Донбасі, тому що він використовується Путіним для того, щоб легалізувати ЛНР та ДНР. До чого це може призвести? В Боснії Дейтон припинив війну, але він створив так не діючу державу, а дуже забюрократизовану.
за якою, яка по суті управляється президіумом у складі трьох президентів. Це представник від сербів, представник від хорватів і представник від бошняків. В них дуже складний принцип ротації і обмежені функції, оскільки за всіми їхніми внутрішніми і зовнішніми рішеннями слідкує спеціальний представник ООН та Європейського Союзу. Якщо виникають якісь складні внутрішні питання, то вирішити оці питання можна тільки після ряду консультацій з цим представником міжнародної спільноти. Через це Боснія навіть через 25 років залишається недієвою державою на Балканах та в Європі. Ентитети між собою не підтримують взагалі зв'язків і все частіше останні десь років 5 звучать заклики від керівництва Республіки Сербської про необхідність перегляду дейтонських умов і проведення референдуму щодо незалежності для виходу Республіки Сербської зі складу Боснії і Герцеговини. Тобто, якщо застосовувати боснійську модель, про яку саме в Мінську намагаються говорити Росія, ОБСЄ та Україна, то ми отримуємо таку ж саму недієву країну, якою є, по суті, зараз Боснія і Герцеговина. За умови узаконення сепаратистів ЛНР і ДНР, які залишаються під контролем Росії, Україна має вкладати гроші в розбудову економіки, політичної правової системи, тобто вкладати гроші в держави, які не мають, тобто це не мають підстав ні для існування і не мають навіть економічних підґрунтя для того, щоб забезпечити власне існування. Тобто допустити розвиток подібного сценарію – це закласти на багато років міну уповільненої дії в державний устрій України. Миротворчий процес, ось, ну, тобто, на Донбасі має певні особливості. Тобто, якщо застосовувати модель з ведення миротворців, то необхідно на прикладі Хорватії чітко обмежити їх функції, щоб вони не мали права, як міжнародний представник ООН та Європейського Союзу в Боснії, втручатися у внутрішні справи. Необхідно бути готовим до того, що ця перехідна адміністрація буде чітко контролювати визначені сфери. І що українцям прийдеться зіштовхнутися з досить болючими питаннями, на які не хотіли у свій час реагувати ані хорвати, ані
Мова йде про амністію, демілітаризацію, повернення біженців та внутрішніх переселенців, відновлення українських органів влади і проведення виборів. На даний момент взагалі не створено жодних умов для того, щоб проводити вибори, вводити миротворців і навіть починати процес демілітаризації. Цей процес має бути двостороннім, як це відбувалося в Хорватії, відбувалося в Боснії, відбувалося в Македонії і відбувалося в Косово. Події зими 2020 року показали, що українська армія відходить від позицій, але при цьому сепаратисти не виконують умови перемир'я і продовжують надалі концентрувати важке озброєння у зонах, які позначені як зона розмежування. Ну, в принципі, в мене все. Дякую.